Цікавий прогноз почула я, мовляв, військові дії в Україні не завершаться протягом наступних півроку, як часто це прогнозують, з ким прогнозом виступив екс-командувач сухопутними військами Росії Володимир Болдырєв. От як думаєте, звідки в нього такі прогнози і в чому така впевненість? Я, знаєте, я як офіцер, я не думаю про те, хто тут там прогнозує. Я можу тільки виконувати накази, вірю в нашого Верховного Головнокомандуючого, в командуючого Збройних сил України, в своїх командирів, де я служу, якби в мене з цим проблем немає, і ми військовослужбовці. Ми йдемо до перемоги. Я почав, от повернувся в армію 24 лютого, я знав, що ми переможемо, тому що нарешті почався, вирішився цей конфлікт. Тобто Росія напала відверто, нема ніяких мінськів, нема ніяких не стріляти. Зараз ми знищуємо ворога так, як можемо. І нам дають таку можливість, ну, в частності, 54-й бригаді, це, якщо хто хоче знищувати ворога, приїжджайте до нас, служіть, і все буде у вас добре. Ви отримуєте таку нагоду. Один із позитивних прогнозів, який я бачив останнім часом, це Інститут вивчення війни написали, що темп військових операцій в Україні прискориться вже найближчими тижнями. Якщо можете натякнути, чи щось знаєте про це, чи взагалі ймовірно це, чи можливо такому прогнозу вірити? Ну, є, ну, це конфіденційна інформація командування, навіть якщо ми як маленькі командири можемо здогадуватися, то ми про це не говоримо. Тобто, якщо навіть щось планується, то в інтересах нашої держави про це, ну, якби не говорити і не розкривати свої плани. Зараз іде, це не секрет не для ворога, не для України, йде маневрена активна оборона на Донбасі. Тобто головне завдання – максимально знищити живу силу і техніку ворога, щоб він видихся. Вони вибрали таку тактику, як ЧВК, тому що військовослужбовці Збройних сил Росії, вони розуміють, що це явна смерть, вони просто сюди не йдуть. Вони вирішили от ЧВК відправити сюди, щоб завалювати трупами і пробувати на збої. Ну, ми вже якось підлаштувалися. Просто що така рутина йде, знищення живої сили ворога кожен день. Ну, я так розумію, що ці ЧВК – це їхні найпрофесійніші військові, тобто вже за них там професійніших немає, ймовірно, так? Ні, я думаю, що якась частина є. Наприклад, я знаю, що з Херсона, я раніше воював в Чернігові, тобто великі кількість першої танкової армії, там були підрозділи дуже елітні і мотивовані, фахівці, добре оснащені, вони були в Херсоні. Тобто після взяття Попаса вони їх передислокували на Херсонщину, зараз вони десь вже спливають десь тут. Тобто, ну, я думаю, що вони є, вони просто не жаліють мобіків, не жаліють ЧВК, це взагалі ніхто. Тобто, у них от полонений говорить, забороняється носити шеврони, документ, телефони, будь-який зв'язок, ну як можна, це ж не людина. Тобто, якщо він буде поранений або вбитий, тобто, навіть можливості відвести його додому, і по факту немає. Тобто, ну, і вони відверто до того ведуть. Плюс то кількість боєприпасів, які вони дають, там, наприклад, кулеметнику дають 400 патронів на ведення бойових дій, це де 10 хвилин на нього. Тобто, вони їх називають одноразовими. Ну, тут можна тільки, не знаю, потиснути плечима, сказати, якщо ви так не поважаєте свій особовий склад, вони йдуть, ну, це їхній вибір. Ворог має бути знищений. Це не ж окупанти, вони знають, де вони знаходяться, і вони знають, що вони сюди прийшли за грошима і за своєю свободою. Це все.